Вітаю! Українцям обіцяли замінити МСЕК на щось інше. Ну, на щось інше і замінили. Я вже опублікував ту схему, яку запропонували українцям. Хто не читав, телеграм є в описі цього каналу. Можливо, на інших ресурсах ви подивитесь, почитаєте. Ну, скажімо так, я навіть не буду переповідати вам, що там. Тому що розібратися в цьому важко. І головне, як на мене, то нова схема МСЕКу абсолютно нічим не краща старої схеми. Що із нового? Ну, якісь лікарі, комісії, ну, коротше, мутка на мутки. У нас в країні все так зроблено, надзвичайно мудрувато, тому що нам потрібні схеми. Ну, не нам з вами, а чиновникам потрібні схематози для того, щоб на нас з вами заробляти. І тут складна ситуація, адже з одного боку українці не хочуть бути мобілізованими, значна частина. І вони теж хочуть такі ж самі схеми, а з іншого боку МСЕКи або інші комісії, які вони там вигадали, теж хочуть заробити на цьому, ну, на нашому з вами страхові, на нашому небажанні бути десь там, де нам не хочеться, можливо. І ось в цьому всьому фактично немає винного. Ну, винного немає. А який же буде винний, коли обидві сторони фактично мають спільні інтереси? МСЕКи або те, що там замінили, хочуть від вас оцього, а ці люди хочуть заплатити, тільки щоб від них відстали. Ви скажете, ну, що зробиш? Навіть прокурори он, в Україні і то пооформлювали собі інвалідність і дітям своїм, дорослим. І всім підряд. Я думаю, що і котикам, і собачкам теж, якщо була в цьому потреба. А все це говорить про одне. Все це говорить про те, що ми повинні думати про зупинку бойових дій. Тому що люди все одно хочуть жити, люди не хочуть вмирати. Люди не хочуть вмирати, особливо тоді, коли вони бачать, наскільки несправедливим є суспільство, наскільки несправедливими є чиновники, наскільки несправедливою є ця війна, про яку постійно говорять, як про таку, яка має завершитись справедливим миром для України. І отут виникає глобальне питання, як може бути справедливий мир в країні, в якій немає справедливості відносно своїх же громадян. Частина заброньованих, мається на увазі величезний штат чиновників. Частина заброньовані тому, що вони є співробітниками якихось дивних громадських організацій, яких ми інколи називаємо представниками там Сороса фонда і інших фондів, їх дуже багато. Частина заброньовані тому, що вони поставали там помічниками народних депутатів. Ну і ви зрозуміли, як це все вирішується. Частина залетіла в аспірантури, не маючи на це ніяких підстав, бажання і часто не маючи і не навчаючись там. Ну, ось така ситуація. Частина спробувала влаштуватися вчителями, викладачами в університети, в школи, в коледжі і так далі. Звинувачувати людей можна, як ви думаєте? З одного боку, нібито так, але з іншого боку, право людини на збереження свого життя, воно не може бути ніяк і нічим обґрунтоване. Це тільки в тоталітарних країнах, пам'ятаєте, там було гасло «все для побєди», там, ну і так далі, «все для фронта», «все для побєди». І нам постійно розповідали, як в Радянському Союзі не шкодували живих людей, кидали їх там в битви, і вони там гинули десятками, сотнями, тисячами при одному штурмові. Тому зараз говорити про те, що люди намагаються врятуватись, врятувати своє життя, говорити про те, що це, ну, їхня вина, не можна. Прагнення до збереження життя абсолютно визначена генетично і еволюційно потреба будь-якого організму. Тому тут складна ситуація, складна дилема. Дилема, яка полягає в дуже простому рішенні.
або ця війна повинна була бути однаковою для всіх, або потрібно думати було від самого початку про її завершення, коли були на це зручні моменти. А ще важливіше, потрібно було думати про те, щоб війна ця не почалась. Тому що частина людей, які сьогодні перетворили себе на мужніх чиновників-воїнів, колись свого часу отримували і повістки, і звернення від воєнкоматів, тоді ще вони були, ТЦК так називались, але не ходили туди, ні дані не оновлювали, ні проходили військові комісії. Ну, коротше, все робили, щоб в армію не попасти. А потім, коли стали заброньованими, почали розповідати громадянам України про їх громадянський обов'язок, конституційний насправді. Тому ось така війна. Війна, в якій ми хочемо справедливого миру, але війна, в якій ми не навчились і, напевно, вже не навчимось справедливо відноситись до власних громадян. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю всю ситуацію, пов'язану з абсолютно вибірковим ставленням до участі громадян у війні, і відносно того, які перспективи в Україні завершити війну і стабілізувати суспільство. Нам потрібен мир, нам потрібна стабільна економіка, нам потрібні люди, які не бояться жити, народжувати, вести бізнеси. Нам потрібне перезавантаження, напевно, і певної політичної системи, бюрократичної системи. Адже сьогодні ми маємо кризу довіри, яка має витоки також і в тих явищах, про які я вам сказав. Не забувайте підписуватись, вибачте за такі роздуми, але саме з таких роздумів народжується довіра і розуміння одне одного. Так вийшло, що у нас з вами було дуже багато претендентів на різні посади, але дуже мало з них намагалися спілкуватися з простим народом, як вони нас з вами називають. Потім ми за них голосуємо, і виявляється, що люди в телевізорі і люди реальні суттєво відрізняються. Давайте спробуємо ще раз побудувати нашу країну, коли буде на це, звісно, шанс.